Мати загиблого захисника України, 36-річного Максима Коростеля, Тетяна Іванівна, демонструє нашій знімальній групі найцінніше – спільні фото з сином. Це він попався. Ну, тут... Світлини зроблені 18 лютого 2023 року, буквально за півроку до фатального дня, говорить мама воїна. Він сказав: мама, все добре. Ми тут, у нас йдуть учення, ми на нуль не ходимо. Якби він трошки оберігав мене і не казав мені правду, що вони виходять на позицію. А так 12-го, 2 часа ночі, він написав нам в вайбері, що він виходить на позицію, зв'язку не буде. Це була остання розмова з Максимом. Наступним було повідомлення про його загибель. Воїн загинув 12 липня минулого року на Донеччині біля села Красногорівка. А вже через рік після його смерті на стіні рідної полтавської школи номер 37 з'являється меморіальна дошка. Право її відкрити надається трьом найріднішим членам його сім'ї – батькам та сину шестикласнику. Він прийшов і сказав: папа, мама, я завтра йду в часть оформлятися. Не пробуйте мене відговорювати і все таке. Мати, ну, мати є мати. Вона пробувала його відговорити, але він сказав ні. Згадує останні розмови з батьком і його син Антон. Я йому не так часто дзвонив, 9 липня. Ну, все було добре, просто общались. Ну, нічого необичного. Ні, нічого не казав. Син казав... Або бабушки, або дідушки. І то не все правда. Яскравий, харизматичний та веселий. Те, що одразу спадає на думку, згадуючи Максима, говорить його однокласниця Тетяна. Він не намагався видавати себе за того, ким він не є. Він був собою. Досить часто людям важко бути чесними, але Макс таким був. Я випадково його зустріла, коли він був у відпустці. Ми трохи побалакали. Він схуд, був втомленим. Я знаю, що йому було важко. Головне – очі. Вони ніколи не брешуть. Пам'ятає Максима, що з початкової школи вчителька з музики Олена Шихалкіна. Максим дуже гарно вчився, виявляв себе з різних сторін дуже творчо і талановито. І саме з таких діток ми хотіли сформувати наше майбутнє козацтво. Сміливий, відважний, справедливий командир. Саме таким згадує Максима Коростеля його побратим Дмитро Калінін. Він до кінця виконав своє бойове завдання. Так сталося, що ми починали з ним шлях і з останнього бою зносили ми його. Він до кінця був мужним. Росія хоче знищити нас дуже давно. Україна бореться з нею століттями. Козаки міняють образ. Але зараз, на мою думку, у нас вирішальна битва, історична. І ми живемо в найвидатніші часи. Часи, коли кожен, той, хто навіть ніколи не тримав в руках зброю, бере її до рук для того, щоб захистити. Першочергово свою родину. Максим Коростель пішов на війну у перші дні повномасштабного вторгнення, 6 березня 2022 року добровольцем. Боєць нагороджений 2 почесними грамотами та орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно.